Сьогодні Лілія Надольська презентує частину своєї колекції хусток в Хмельницькому науково-методичному центрі культури і мистецтв. Жінка розповідає, колекціонувати їх почала, коли почала працювати завідуючою місцевим будинком культури. Почала збирати з одної улюбленої хустки. От яка на мені, вона є і моїм оберегом, і моїм талісманом, і затишком моїм. Мені цю хустку подарував батько, який півроку працював на Кубані. Поїхав на заробітки на Кубань, там працював, заробив гроші, звичайно, і привіз подарунок мамі і мені дві хустки. Далі кожну з хусток Лілія купувала, вимінювала, а пізніше, коли знайомі односельці дізналися, що жінка їх колекціонує, стали дарувати. Незаміжні дівчата, говорить колекціонерка, хустки носили рідше, і в них був свій спосіб їх зав'язування. Вони от робили отако. Або сюди вони зав'язували, отак, дівчата, а тут пускали косу, от по цих кінцях. Або вони зав'язували ось так, під косу, і тут собі робили, як кажуть, солоха. Якщо в родині народжувалась дівчинка, мати ще з дитинства починала їй збирати посаг з хусток. Чим багатіші батьки були, тим вони і більше збирали. Хустки з різного матеріалу підходили для різної пори року, розповідає колекціонерка. Одна із них – полотняна, в якій жінки ходять працювати на городі. Ми її і раніше так було, закручували її ось так. А для чого, я вам зараз кажу. Якщо от полотняна, і коли ти впріваєш на городі, тобі піт виступає, і він тобі в очі не попадає, а хустина збирає всьой тут піт. Із хустками, говорить жінка, пов'язано багато національних традицій, зокрема з обряду весілля. При сватанні, коли от наречена вручала старостам рушники, а нареченому вручала хліб, каравай на хустці. Потім при сватанні теж було покриття голови, там досить є цікавий ритуал. Дослідниця хусток на Хмельниччині Таїсія Стан говорить, колекція Лілії Надольської найбільша в області. Додає, хустка як елемент національного строю стала популярною в 19-му на початку 20-го століття. У нас це унікальне явище, бо Лілія Надольська 10 років вже збирає ці хустки, да, і купує, і обмінює, і дарують її, і кругом вона за ними звертається, щоб поповнювати свою колекцію. І ось сьогодні ми виявили, що в нас є така колекція, така цікава людина. Лілія Надольська говорить, просить односельчан не викидати і не спалювати хустки, які здаються їм зайвими в гардеробі, а віддавати їй в колекцію, аби зберегти цей елемент українського одягу. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.